Станом на сьогодні, 7 квітня, в Збройних силах України зареєстровано 4 випадки захворювання на гостру респіраторну хворобу COVID-19. На жаль, вчора померла 42-річна жінка. Вона була працівником Збройних сил України, працювала на цивільній посаді оператором котельні в одній із військових частин Івано-Франківської області. З 20 березня вона знаходилася на абулаторному лікуванні з діагнозом ГРЗ. Через тиждень стан її погіршився і її було госпіталізовано до центральної районної лікарні міста Надвірна. А 30 березня хвору перевели до реанімаційного відділення. Вчора, о 6-й ранку, вона померла. Діагноз COVID-19 було підтверджено: Висловлюю співчуття близьким та рідним. На теперішній час на ізоляції та у Збройних сил України знаходиться 87 осіб. У 18 військовослужбовців. В найближчі три доби ізоляція закінчується. Сподіваюся, що найгірше вони вже пережили. Ми робимо все, аби убезпечити наш особовий склад від вірусу. У Міністерстві оборони України відпрацьовано алгоритми перепрофілювання військових госпіталів, які будуть використовуватись для лікування хворих військовослужбовців, Визначена обсерваційну зону в разі масового надходження хворих, призначені санітарні транспортні засоби для евакуації. Створений необхідний запас медико-санітарного господарчого майна, дезінфекційних необхідних лікарських засобів та засобів індивідуального захисту для медичного персоналу закладів охорони здоров'я Збройних сил України, посилено контрольний пропускний режим. Організовано проведення термометрії безконтактними інфрачервоними червоними термометрами всіх осіб, які перетинають контрольно пропускні пункти. І безумовно, Міністерством оборони здійснюється постійний моніторинг інфекційних захворювань серед особового складу Збройних сил України. Нам всім сьогодні слід бути уважними і чітко усвідомлювати, що перед вірусами усі рівні. Тож треба дотримуватись правил безпеки під час карантину і кожному бути особисто відповідальним. Дякую.